Мільйони лише на те, щоб харчі були такі, як треба. Про фобії Януковича щодо особистої безпеки в плані їжі та охорони досі ходять легенди. На це грошей він не шкодував ніколи. Ще б пак, один, як кажуть, невірний кухар, і все. А хто ж його годував? Нашому Олександру Мельникову вдалося знайти і розговорити унікальну людину. Кухаря, який готував особисто Віктору Федоровичу фактично в останні місяці до його втечі з України. Ми зустрічаємося з ним на трасі Київ-Вишгород. Умовити його розповісти, як він тривалий час був наближеним до найвпливовішої сім'ї в Україні, було непросто. Але зрештою він погодився розказати усе. Віктор Федорович, звісно, був номер один. Максим – людина особлива. Він був вхожим туди, куди іншим було заборонено. Я готувався до сім'ї Януковича. А це Межигір'я, колишнє місце його роботи. Про свого господаря наш герой знав більше від інших. Янукович любив поджарочку, котлетки, варенички. Максим одразу веде нас до найпотаємнішого місця у комплексі, першого будинку Януковича. Тут усе було під охороною. Металоискателі, телефони тільки повинні були бути без камери у нас. Сумки, звісно, показували. Випадкових людей поряд із Януковичем не було. Критерії для людей, які участвують, ну, ті, які працювали на Віктора Федоровича, це сімейні люди. Потому что сімейний чоловік ніколи не навредить в першу чергу собі і сім'ї. Робочий день Максима розпочинався із звичайної роздягальні. Своє місце він одразу знаходить. О, є. А от ще й форма є. Какая прелість. О, а от ще й голова є. Прикольно. А це свята святих – кухня Януковича. Саме тут готували їжу для президента-втікача. Три чоловіка – це максимально те, що було тут. Ну і кожен участвував в процесі. В даному випадку ми були всі рівні. Наш герой особисто складав меню для Януковича. Кожного дня нові страви. Каже, у господаря був специфічний смак. Котлети з кабана були. Там є котлети і щуки були з красної крові. Більшість продуктів вирощували тут же, у Межигір'ї. Тобто все, що стосується натуральних, органічних речей, тобто воно робилося тут по місту. Так у Януковича з'явилася своя молочна кухня, своя теплиця і навіть ферма. Решту закупали лише у перевірених постачальників. Їхали вже на Володимирський і покупали там. Усі продукти спочатку проходили лабораторію, а потім і дегустаторів. Спеціального чоловіка у нас не було. А і, опять же, потрібно перед тим, як дати, потрібно ж спробувати. Якщо вдруг хтось боявся, що отравить. Ми ж в першу чергу себе будемо травити. Із безпекою в екс-президента було жорстко. І з ним їздили дві машини врачів. Причому одна була просто скора допомога, а вторая була притирена під одну із машин охорони. І це була машина з врачами. На спецкухні він, як риба у воді, знає кожен закуток та веде нас в особливе місце. Це сьогодні тут безлад, а у часи його роботи зберігався справжній скарб. І тут був склад ще алкоголю. Це ексклюзивні речі. Були портвейн такий був 1918 року. Хеннесі – це, скажімо, як ужгородський було. На стол його не подавали. Максим розкриває ще одну інтригу – унікальну систему доставки їжі від кухні до столу Януковича. Виглядало це так. Спочатку повар брав ось такий візок та обережно викладав приготовані страви. А далі їжа доставлялась спеціальним підземним тунелем. Маршрут пролягав від кухні до хонки. Саме там Янукович обідав. Кухаря обов'язково супроводжували охоронець та офіціант. Була в Межигір'ї і своя господиня, неофіційна перша леді країни Любов Полежай. Полежай, так, вона теж заходила іноді на кухню, але в основному бачили її дитину. Цікава деталь – називати господарів по імені серед персоналу заборонялося. Існувала ціла система шифрів. Як серійний номер, як порядку. Віктор Федорович, звісно, був номер один основний, номер два – це був його син Олік, це була дочка Полежай. За свою службу наш герой бачив чимало. Та один день запам'ятав на усе життя – 9 травня 2013 року.
Захотелось Віктору Федоровичу відпразнувати 9 мая все-таки вдома. Поки в країні святкували День перемоги, ми повертаємося на головну вулицю. У резиденції Януковича вже зустрічали дорогих гостей. У ролі шеф-повара був господар Межигір'я, готував свою улюблену страву. Шурпа була, доводив до вкусу сам, він вносив свою нотку, тобто заправляв. Дякую, Олександре. Отже, кухар Януковича мільярдером, звісно, не став. На відміну від того, хто годує президенту Росії. Це Євген Пригожин, таємнича особистість. Ось одне з небагатьох його фото. Особистий кухар хазяїна Кремля. Починав свій, так би мовити, творчий шлях, так само, як і його патрон у Санкт-Петербурзі. Коли експівробітник КДБ Володимир Путін був помічником тодішнього мера Анатолія Собчака, Пригожин торгував у Петербурзі хот-догами. А згодом відкрив ресторан, справи різко пішли вгору. Вже у 2016-му статки Євгена Пригожина оцінювалися у майже 8 мільярдів рублів. 106-те місце у рейтингу російських мільярдерів. Неймовірний злет. На їхніх зустрічах вино рікою. Ось російський президент та колись прем'єр Італії у Криму. Ось за столом одразу видно настрій причудовий. Як і на зустрічі 2010-го під Москвою. На столах ажурні серветки, бокали принцеса, легкі закуски і біле вино. Вечеря затрималася аж до 23-ї години, яка точність. Це й не дивно, це рапорт бенкетного менеджера Кремля. І таких рапортів про прийоми у Путіна у відкритий доступ потрапило чимало. Із ними точно ознайомлювався ось цей чоловік. Це Євген Пригожин, нинішній керівник кремлівської кухні. Це стало відомо після того, як хакери із анонімного інтернаціоналу зламали саме електронну пошту Пригожина. Усі таємниці, що подавали на стіл і про що говорили лідери держав, випливло назовню. Є щось, де чоловік переступив і створив обстановку для лишні тріпотні для лишніх розмов. Євгена Пригожина наш інсайдер знає особисто. У 90-ті у Санкт-Петербурзі він тримав один з найкращих ресторанів. Якось туди завітав молодий політик Путін. Один із перших організував у Санкт-Петербурзі кейтеринг. І треба дати довжне шикарний, хороший кейтеринг. Це тепер виїзні засілля – звичайна практика. А тоді Євген Пригожин був тут першопроходцем. Пересувні меблі, посуд, продукти, Пригожин мав усе. Путін оцінив. Відтоді він його кухар. Ми працювали з ним у 300-літті Санкт-Петербурга, один із важніших самітів, і тоді ми з ним познайомилися. Тепер цей усміхнений чоловік, ви навіть не уявляєте, хто. Але про все по порядку. Владимир Владимирович, остальні всі піднімалися во власті, да? Ну от, оказався в нужному місці. Ну, ви мене звините, потрібно ще й заробити довір'я. Євген Пригожин заробив не лише довіру. Опозиціонер Навальний порахував. І так, знайомтесь з нашим героєм. Це відео російської громадської організації Фонду протидії корупції. Розповідь про держзамовлення кухаря Путіна. Ось він організовує харчування у школах Москви і Санкт-Петербургу, постачає продукти до армії. Він же, ну, повар. Які у нього інтереси? Він хоче людей кормити. От армії допомагає. От діткам готують. Раз-раз-раз, і вже там закупки для армії йдуть через повара. Налагоджує комунальне обслуговування військових містечок. Повар Путіна, у якого є доступ к уху, куди важливіше, ніж якийсь прем'єр-міністр, якого можна уволити і завтра назначити нового. А від повара куди ти дінешся? А тепер військове будівництво зовсім на кордоні з Україною. І все це, важко повірити, кухар. Ось Навальний показує літак Пригожина, його яхту, маєтки. За останні 5 років Євген Пригожин отримав держзамовлень на 200 мільярдів рублів. Думаєте, це все? Нічого подібного. Кухар створив фабрику тролів. Відчуваєте, звідки може бути помста хакерів із оприлюдненням рапортів про обіди? Нам знати своє місце. Роботиш, питаєш людей, от цим і займаєшся. Насправді кухар – знахідка для шпигуна. Непрекращаючіся тайні воїни спецслужб, які... Ну, происходит в тишине, в темноте и не выглядит как воины. Потому что эти там повара внедрили. Вони й самі, немов спецслужба, білосніжна форма зі своєю емблемою, високі ковпаки.
Чимало українських можновладців теж мають своїх особистих кухарів. Але от про них дізнатися непросто. Якби була така стаття у Є-деклараціях, наша позаминула програма про статки чиновників викликала величезний резонанс. Вже після неї стало відомо, що кілька нардепів таки дещо приховали. Приміром, Іван Мірошниченко – мотоцикл Харлі Девідсон, Сергій Мельничук – нову Тойоту, а Мустафа Найєм – Хонду Акорд. Щоправда, Найєм публічно пояснив, що не зміг внести свої покупки до декларації через збій системи. А от Борислав Береза навіть приніс нам той самий годинник, який не вніс до декларації. Журналісти за фотографіями оцінили хронометр у 17 тисяч доларів і розповсюдили ці фото в інтернеті. Але, каже нардеп, такий годинник зовні схожий на дорогий. Але це Жак Леман і насправді коштує не більше 150 доларів. Журналісти помилилися, тож і ми можемо лише вибачитись. З тими ж, хто таки приховав свої статки, Генпрокуратура закликала розібратися Національне агентство з питань запобігання корупції. Тож, далі буде.